Відзначили день звільнення Миколаєва і у загальноосвітній школі номер 6. В рамках святкування для ветеранів школярі підготували концерт. Ініціювали свято у школі працівники зразкової автошколи «Спілки сприяння оборони України», яка розташовується на території навчального закладу. Вони допомогли зібрати учасників Другої світової війни та запросили ветеранів війни в Афганістані і на сході країни. Основна задача на сьогоднішній момент – це зберігання пам'яті, зберігання нашої історії, наших традицій, укріплення зв'язку між молодим поколінням і ветераном і осознання того, як важливий мир на землі. Ветеран Другої світової війни Валентина Попова потрапила на війну одразу по завершенню школи. Брала участь у військових діях під час блокади Сталінграду, звільнення Криму, Миколаєва та Одеси. І сьогодні, під час збройного конфлікту на Донбасі, впевнена, що досвід воїнів минулого має допомогти сучасним захисникам боронити наші кордони на Сході. События печальні. Нет стабільності, нет спокійствия. Всім ветеранам на честь свята підготували подарунки. Завдяки спонсорам та меценатам вдалося зібрати понад 300 продуктових пакунків. Денис Іванов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.